Доброго дня, шановні телеглядачі і радіослухачі. Нагадаю, що ви можете слухати нас в ефірі на частоті 70,52 МГц. В ефірі програма «Актуальна» і я, Артем Филипенко. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, як на мене, у всякому разі. Це тема підготовки управлінських кадрів в державі. В державі і для держави. Колись вождь світового пролетаріату Володимир Ленін говорив, що система державного управління має бути настільки простою, щоб кожна кухарка могла керувати державою. Ця фраза, ну, скажімо так, запала багатьом. На жаль, от якось таке складається враження, особливо там останні роки, можливо, там я помиляюся, але дивлячись на певні, на деякі управлінські рішення, інколи складається враження, що у нас от, ну, кухарок, в принципі, насправді більше. Це з одного боку, з іншого, ну, скажімо так, у нас люди розбираються переважно в двох речах, да, в медицині, як лікуватися, як керувати державою. При всьому тому є, склалося, на жаль, таке певне ставлення в суспільстві до державної служби, до державних службовців. Як правило, ну, я ж кажу, що всі знають, як керувати державою з одного боку, з іншого, чомусь всі, так би мовити, про якісь прорахунки чи недоліки, які сьогодні є в державі, як правило, звикли скидати на державних службовців, на чиновників. І, як правило, знову ж таки, однією з претензій є те, що нібито є поганий рівень підготовки, або там згадують про корупцію дуже багато. І от сьогодні ми поговоримо, як на мене, на важливу тему – це кадрове забезпечення державної служби. Тому що я переконаний в тому, що державна служба, як і всяка інша робота, вона вимагає певного фаху. І тому не може, скажімо так, да, кухарка керувати державою, а повинні займатися люди, які не лише мають, там, скажімо, певну професійну освіту, але й пройшли певну підготовку саме як державні службовці. І про цю тему ми сьогодні поговоримо з нашими гостями, з двома чарівними жінками. Це Світлана Липовська, начальник управління підвищення кваліфікації кадрів Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президенті України. Доброго дня. Доброго дня. І Юлія Євстюніна, декан факультету менеджменту Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президенті України. Доброго дня. Отже, почнемо, можливо, з таких дуже важливих, більш фундаментальних питань. Чому? Тому що ну, за 25 років незалежності було здійснено кілька спроб реформувати державну службу. Зараз вже прийнятий другий закон про державну службу. Відповідним чином, ну, ключове питання, да, що змінилося? У нас, як же згадував, що дуже багато всі претензії, як правило, носять до чиновників. Да? Що змінилося сьогодні оцей закон про державну службу? Які, можливо, вимоги йдуть сьогодні до державних службовців? Що змінилося? Чи змінилося на краще? Чи є там, скажімо, ну, сподівання, надії на те, що державна служба нарешті у нас вийде на той рівень, який ми сьогодні, там, який сьогодні вимагає суспільство, який сьогодні вимагає держава? Дякую. Я дійсно хочу більш детально поговорити про два важливих стратегічних документи, про які вже згадали. Це закон, новий закон про державну службу. Він прийнятий у 2015 році, але перед тим, як ми до нього перейдемо, я хочу сказати, що попередній закон, він працював з 93 по 15 рік. Про що говорить те, що він був лише один. Один з перших законів і про те, що взагалі він був один, це говорить про те, що був він якісним законом, гарним законом. Він дійсно мав там поправки, але він, попередній закон про державну службу, ґрунтувався на тих реаліях, які мала Україна в будівництві державного управління і фактично ще за радянських часів. Ну, звичайно, з поправкою на всі сучасні тенденції, ну, того часу 90-х. Так ось,
Новий закон про державну службу, він уже прийнятий в 2015 році, і він ґрунтується на всіх європейських засадах, на сучасному менеджменті в державному управлінні, які демонструють розвинені країни. Вони дійсно продовжують експериментувати з державним управлінням, кожна країна, інші країни. Так ось, Україна на сьогодні взяла все найкраще, найважливіше, найсучасніше і реалізувала його в новому законі про державну службу. Які новації, які, скажімо, порівняно? Ну, хоча б там я хочу сказати про принципи, які є однаковими для передових країн, в тому числі і для України. Ну, по-перше, це верховенство права, це чіткість та однозначність законодавства, це відкритість і прозорість, це ефективність в управлінні. І ось, здається, так само ми такими принципами керувались і всі попередні роки. Але є, мені здається, такі особливий принцип – це принцип організаційної здібності державних службовців по залученню громадян до прийняття рішень. Цікава тема. Це дуже цікава тема, і ми, я впевнена, сьогодні матимемо час поговорити, як в нашому місті реалізується цей принцип саме в органах місцевого самоврядування. Тому що мало говорити про кадрову проблему на державній службі. Ми знаємо, що зараз є вже існує термін публічне управління, не тільки державне управління або місцеве самоврядування. Наш інститут, Одеський регіональний інститут державного управління, він існує 20 років. Він є одним із регіональних, чотирьох регіональних інститутів Національної академії державного управління. Так ось, якраз у нас з минулого року основна спеціалізація, у нас всього два факультети, факультет менеджменту, який представляє моя колега Юлія, і факультет державного управління, який, до речі, буде перейменований. Тому що якраз з минулого року наша нова спеціальність, публічне управління і адміністрування, вона якраз і розкриває сутність, кого ми готуємо. Ми готуємо публічних службовців, як для органів державної влади, так і для органів місцевого самоврядування. Так ось, якщо говорити про новий закон про державну службу, він дійсно дуже сучасний, і, наприклад, ті питання відбору кадрів, він начебто і був за конкурсом, такий принцип був відбору. Був резерв свого часу, наприклад. Ось, так ось, резерву вже в новому законі немає. Ну, до речі, моя особиста думка на цю тему, я вважаю, що ми поспішили. І, мабуть, ще з резервом потрібно було б працювати. І для нас це поняття зрозуміло. Можливо, не повсюди в Європі воно є, а фактично тільки кілька країн зараз користуються поняттям резерву. Так ось, розмежування політичних і адміністративних посад – це дуже важлива новація. І дійсно, прийом на роботу на політичні посади – це не конкурс. Ну, а що включає? Що це за посади політичні? Ну, наприклад, міністри – це політичні посади. А голова обласної адміністрації? Це посада, яку займають претенденти за конкурсом. Звичайно, ці засідання конкурсних комісій, вони проходять під таким серйозним аналізом громадськості, відкрито, прозоро. Є певні питання до проведення конкурсу, але це етап встановлення. Є етап встановлення, є етап покращення цієї роботи. Я впевнена, що саме так ми будемо йти. І, відповідно, питання, яке випливає з, ну, скажімо, з попереднього, ну, насправді, хто як бачить чиновника. Да? У нас досі існує оця виконавча вертикаль, коли наказ згори має виконуватися згори донизу. Ну, у всякому разі, поки що у нас в питаннях децентралізації ми не пішли настільки широко, і у нас ще залишаються райони державної адміністрації, обласні адміністрації, які є складовою системи виконавчої влади. Хоча повноваження місцевого самоврядування значно розширилися, у всякому разі. Але питання таке, ну, знову ж таки, ця ієрархія, вона вимагає, в певним чином, скажімо, більше виконавців якихось наказів, чи там розпоряджень, указів президента, ніж, можливо, управлінців таких, ну, скажімо, в широкому сенсі. То, відповідно, питання таке, що на ваш погляд, і не тільки на погляд, а що виходячи з досвіду роботи і в уряду НАДУ, і взагалі Національної академії державного управління при президентові, які якості все ж таки повинен мати державний службовець, які фахові знання
він повинен мати. І крім того, що, скажімо, державний службовець, він дуже часто, скажімо, переходить на посади, які, ну, загальноуправлінські, менеджментські. Тому питання до, і до вас, Світлана, і відповідно до вас, Юлія. Що сьогодні повинно, що вкладається сьогодні в освіту державного службовця? Що, які знання йому даються і які, в принципі, на ваш погляд, він повинен мати? Прошу, Гет. Ну, якщо можна, тоді я розпочну, так, тому так, що службовець, управлінець, незважаючи на те, чи це сфера бізнесу, чи це сфера державного публічного управління, він перш за все управлінець. Тобто ми будемо казати про менеджмент. І перше, з чого, на мій погляд, треба починати, це самоорганізація. Менеджер має вміти себе організувати, а потім вже організовувати інших. Врач вилікується сам, да, якось, ну, певним чином. Приблизно так. Тому все залежить від якісної базової підготовки. Давайте розглянемо, чого ж сьогодні вимагає, вимагає наш час. Ну, от я, наприклад, потенційний, наприклад, був державним службовцем. Що, от, що від мене вимагає сьогодні, що я повинен робити, знати, розуміти? Ну, технічний прогрес, він нас не чекає, він йде уперед дуже стрімко, тому ми, перш за все, маємо казати про нові інформаційні технології. Державний службовець або представник публічної влади має вміти використовувати нові інформаційні технології і володіти якимись там елементарними вміннями, як увійти в мережу інтернет, як налагодити комунікацію, використовуючи соціальні мережі і використовуючи сайт органу влади. Все це потрібно. І базова підготовка, вона має включати і ці моменти. Наступне – спілкування. Психологія. Як з колегами, ну, психологія, соціологія – це базові дисципліни, які взагалі є необхідними в на будь-якій спеціальності, в будь-якому напрямі підготовки. Тому що всі ми люди, всі нам треба якось спілкуватись і контактувати. І краще, коли ти вмієш це робити. Управлінцю це потрібно, як нікому іншому. І комунікація – це також дуже важливо. Ми говоримо про психологію, ми говоримо про соціологію, про управлінські аспекти цих дисциплін. Ми говоримо про мистецтво ділового спілкування, як побудувати спілкування так, щоб не втрачати енергію, щоб уникати конфліктів, щоб це спілкування було конструктивним і учасники цього процесу досягали бажаного результату. І тут йдеться і про спілкування з колегами, і партнерські якісь організації, і просто з громадянами. Іноземна мова займає дуже велике місце, і на сьогодні представник органу публічної влади має вміти спілкуватись іноземною мовою, тому базова підготовка, принаймні в нашому навчальному закладі, має дуже велику кількість кредитів, саме присвячених професійній іноземній мові. Ну, далі ми можемо йти до управлінських дисциплін. То ми з вами такі речі, ну, да, базові загальні, перелічили. Управлінські дисципліни. Якщо брати орієнтацію на сферу бізнесу, то тут ми з вами кажемо і про стратегічний менеджмент, і про менеджмент організації, про управління проектами. Сьогодні без проектного підходу дуже складно. Що вкладається сьогодні? Це розуміння, що таке проектний підхід? Ну, в кожного є своє розуміння. Хоча просто однією такою рисочкою, щоб просто розуміти, що це таке. Да? Кожного є своє розуміння. Ми з вами мешкаємо в дуже такому чудовому місці, місто Одеса і Одеський регіон. В нас є море, в нас є сонце, є чудова земля. І треба враховувати регіональні оці можливості для того, щоб їх гідно використовувати. Будь-який представник і бізнесу, і органу влади, мабуть, зацікавлений в тому, щоб залучити інвестиції. Ну, сьогодні всі кажуть про залучення інвестицій. Є безліч міжнародних партнерів, які готові надати свої знання, фінансові свої вливання, але ми маємо гарантувати, що це принесе користь і нам, і нашим партнерам. Ми розглядаємо проєкт як створення унікального продукту,
як оцінка ринку, наскільки цей продукт буде востребуваний і очікуваний на цьому ринку. І наші слухачі, наші випускники, вони вміють проаналізувати ринок, обрати продукт, який задовольнить цей ринок. Ми можемо надати експертно-аналітичне супроводження для розвитку бізнесу, для стратегічного планування подальшого розвитку. Оце і є проєктна діяльність. І якщо говорити про підготовку студентів до проєктної діяльності, бо ми починаємо робити це вже з першого курсу, вони, ну, немовби граючись, але випробовують свої сили на таких дрібненьких проєктах. Це студентське самоврядування, це екологічні проєкти, які дуже поширені і популярні в Одесі, як, наприклад, ну, нещодавно, на минулих вихідних ми проводили «Чистофест». Так, ми були партнерами. Не ми організатори, але ми підтримали і зробили все, що могли. Прибирали узбережжя в районі парку Шевченка. Наші студенти завжди із радістю виходять на рівень України, відвідують і, наприклад, Всеукраїнський форум з лідерства. І нещодавно повернулися з міста Сум, де проводився форум студентського самоврядування. Це все для студентів, але це вже реальне навчання для того, щоб залучати хоча невеличкі, але кошти. Облаштувати спортивний майданчик, облаштувати кімнату для підготовки до занять, хореографічний клас, ну все, що завгодно. Їм цікаво, і в них це дуже добре виходить. Я хочу додати, я хочу додати про державного службовця. От якраз це публічну... цікавий момент, тим більше, що це якраз враховуючи певним чином по... За профілем, да, особливо, бо є державні службовці, які вже зараз знаходяться на державній службі. Да, і також, я так думаю, що, як правильно сказала Юля, що у нас прогрес не стоїть на місці, і кожен раз ми постійно живемо в потоці знань. Так. Тому які, і от питання, які держать якості, да? які знання державного службовця. Добре, значить, почнемо з якостей, і я нагадаю відому формулу 3П. Порядність, патріотизм, професійність. Від себе додам ще четверту складову – публічність. Це ті основні такі чотири кити вже. Немаловажний фактор. Да, якими керуються державні службовці і взагалі публічні службовці своєї діяльності. Так ось стосовно порядності і патріотизму – це такі внутрішні якості, які потрібно в собі розвивати. І є у нас спеціальні проекти стосовно розвитку громадянських компетентностей як у державних, публічних службовців, так і безпосередньо у громадян. А ось стосовно професіоналізму, то це вже до нас, до Одеського регіонального інституту державного управління, який, до речі, зараз ми проводимо вступну кампанію. І хочу нагадати, що до нас можна вступити навіть після школи, так, на факультет менеджменту, тобто це для випускників цікаво, те, що моя колега Юлія говорить. І якщо ти вже є державним службовцем, то для того, щоб отримати вищу управлінську освіту, другу вищу, навіть маючи диплом бакалавра, спеціаліста або магістра, без залежності, який це був попередній профіль, будь-який, на основі цих трьох, значить, одного з трьох дипломів, у нас можна безкоштовно отримати другу вищу управлінську освіту за чотирма формами навчання. Це заочна, це заочно-дистанційна, вечірня форма для одеситів і денна форма, на якій поглиблене вивчення іноземної мови, ну і взагалі багато цікавих. Так ось, що ж повинен знати, які дисципліни, які в нас є спеціалізації, у нас їх близько десятка спеціалізацій, і як тільки я їх назову, ну, ми зрозуміємо, про що йдеться. Це економічна і фінансова політика та підприємництво, електронне врядування, європейська інтеграція, місцеве самоврядування, політика у сфері культури. Це соціальне та гуманітарні питання, публічна політика у сфері соціального і гуманітарного розвитку. Це питання також регіонального управління, це сфера охорони здоров'я і управління в сфері охорони здоров'я. Ви бачите, скільки спеціалізацій, навіть я ще не всі назвала, всі дуже цікаві, і електронне врядування, яке взагалі це зараз актуально. Да, актуально. Тому кожен, хто до нас вступає, він одразу ж на вступі в заяві своїй робить помітку, яку спеціалізацію обирає. Ми, звичайно, в приймальній комісії допомагаємо зробити цей вибір.
ефір, там більш широка інформація, як на нашому сайті. А це просто оріду, набрав, і зайшов на наш сайт, там є всі умови вступу і так далі. Тому у нас дійсно широко конкурс. У нас є бюджетні місця в достатній кількості, це все, що я хочу сказати, тому що ми державний вуз, ми маємо велике державне замовлення, і ми допомагаємо публічним службовцям, як місцевого самоврядування, так і державним службовцям, дійсно отримати якісну, сучасну управлінську освіту. Ну, я знаю, що користується, скажімо так, ну, з моїх знайомих, наприклад, вона користується там, повагою певною і обирають її для навчання, скажімо, військовослужбовці дуже часто, тому що, ну, в принципі, там дуже рано йде вихід на пенсію, відповідним чином вже люди прагнуть отримати певну освіту для того, щоб по завершенні військової служби, і люди, як правило, в цілком ще нормальному працездатному віці, щоб, в принципі, мати вищу не військову освіту, вищу цивільну освіту, і таким чином мати можливість продовжувати роботу, да, там, обирати нову професію, йти новим шляхом. І дійсно, скажімо, ну, серед моїх там, знайомих, там, військовослужбовців, є чимало людей, які позакінчували академію. Я просто пам'ятаю, як коли вона тільки створювалася, академія, ще були перші експериментальні, там всього-навсього один рік навчалися тоді на очному, і півтора роки на було заочному, на заочному. Так. Скільки зараз? Зараз 2,5 роки – це заочна форма навчання, і 1,5 роки на денній формі. Але на денній формі 1,5 роки слухачі, дорослі люди, звичайно, вони вже, це друга вища освіта, вони отримують стипендію – 2700 гривень. Назвіть мені ще вуз, який може собі дозволити платити таку стипендію, але ми особливий вуз з особливими умовами навчання, дійсно єдині в країні, і Національна академія державного управління – це той заклад, який в законі про державну службу, в новому законі, якраз визначений як особливий навчальний заклад. Тобто це законодавчо закріплена норма, так? Так, і на Національну академію покладено методичне забезпечення усіх магістратур, які навчають публічному управлінню, а у нас десятки вузів мають таку саму спеціальність, да, але методичне забезпечення, взагалі такі організаційні засади, оці виконують згідно закону про державну службу якраз саме Національна академія. А от тепер мене питання, яке знову ж таки цікавить, ми чесно кажучи, там, починаючи десь з 2005 року, у нас, так, умовно кажучи, да, пройшло, у нас було дві революції, одна контрреволюція, так би мовити, да, і кожна у нас, кожна зміна влади, як правило, супроводжувалася тим, що певна кількість державних службовців за політичними мотивами, як правило, було змушено або самим піти, або, скажімо, їх просто звільняли, да, чи там на якихось умовах. Насправді, скажімо, коли про цю тему, на цю тему говориш, там, скажімо, з західними фахівцями, вони кажуть, що ми занадто багата держава, що якщо ми можемо дозволити собі там звільняти тисячі чи десятки тисяч чиновників. Тому що, скажімо, на Заході існує практика фактично незмінності держслужбовців, незалежно від політичного режиму, тобто те саме є політичні посади, є відповідно чиновницькі. Інша справа. Сьогодні всі претензії до чиновництва, як правило, коли висуваються, то у протилежно можна у відповідь тільки сказати одне, але вибачте, сьогодні заробітна плата держслужбовця, ну, м'яко кажучи, далеко неадекватна тим вимогам, які сьогодні до нього висуваються. Ну, як, і це от моя, там, скажімо, точка зору. Ну, те, що звільнюються державні службовці при зміні політичної команди, це ганебна практика, я вважаю. І закон, дійсно, це упереджує, яким чином, розмежовуючи, про це ми вже кілька слів сказали, політичні посади і адміністративні. Так ось, навіть введення посади державного секретаря на рівні міністерств, це є гарантія стабільної кадрової ситуації за умови зміни політичної фігури міністра. На рівні обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, ці функції фактично на керівнику апарату знаходяться. Там не така захищеність згідно умов, да, законодавства, є свої нюанси, але давайте ми скажемо, що кількість державних службовців дійсно у нас в країні
зменшилась, тому що згідно нового закону ті, хто не виконує функції держави, а виконує функції обслуговування, це приблизно 15-20% службовців в кожному державному органі, вони дійсно перестали бути мати статус державного службовця. Вони залишились працювати, займаючись діловодством, там, забезпеченням комп'ютерної техніки, якимись господарськими функціями і так далі. Тобто так далі. Ці люди вже зараз не державні службовці. Помічники, да, і ще да. Помічники радники, тобто патронатна служба да, теж да. Позбавилася. Є в цьому резон, так, і правильність підходу. Також, що нам дає децентралізація? До речі, це важливе питання. Це якраз те, що кількість і пропорція. Хочу відмітити, що в країні існувала певна пропорція кількості державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Це було приблизно 3 до 1. Тобто втричі було більше. Да? Я думаю, що ця пропорція буде змінюватись навпаки. Кількість державних службовців неуклінно буде зменшуватись, особливо, коли вже дійде децентралізація до етапу ліквідації районних державних адміністрацій в тому форматі, в якому вони зараз є, до укрупнення районів, про яке вже багато йшлося. І, до речі, ми разом з нашим офісом реформ, звична вже назва, тобто офіс, який займається питаннями децентралізації в нашому регіоні, вже не перший рік проводимо низку семінарів, в тому числі і виїзних, виїжджаємо в райони нашої області, спілкуємося одночасно з усім колективом як районної адміністрації, так і всіма представниками сільських, селищних рад, міських голів по питанню реформування кожної з територій. І ми бачимо, наскільки місцеве самоврядування потребує ось цих управлінських знань. І, до речі, хочу сказати, що посадовці місцевого самоврядування першої, четвертої категорії, тобто це сільські, селищні голови, це районні голови районних рад, заступники їх, вони мають право у нас також безкоштовно навчатись і скористатись таким. А бажаючі є? Звичайно, якщо у нас конкурс. Просто на всякому разі. У нас конкурс. І ми запрошуємо зараз якраз скористатись такою можливістю і до кінця травня подати документи до нас. От тепер питання в мене до Юрія. До вас, скажімо так, наскільки сьогодні от ваше відчуття, да, ви постійно спілкуєтесь, пройшло, я так думаю, вже кілька там поколінь, вже змінилося, там було кілька випусків академії. Чи можемо ми назвати сьогодні задовільним рівень підготовки, да, там, скажімо, публічного управлінця, менеджера такого? Чи може навпаки вам би хотілося б щось додати, якісь дисципліни, можливо, якісь щось взяти з європейського досвіду, з західного досвіду, з досвіду, можливо, країн, там, скажімо, там то, що називається пострадянський простір, тому що, в принципі, такі, я знаю, що такі установи, як Національна академія державного управління, вони існують практично у всіх країнах. От що би хотілося б додати, да? Чи задовільняє рівень? Чи є, скажімо так, ще простір для розвитку, да? Для вдосконалення процесу викладання, для вдосконалення процесу підготовки? Звісно, тут ключове слово – зміни. Вони відбуваються постійно, незалежно від того, ми бажаємо чи не бажаємо змінювати. Світ змінюється постійно. І якщо ви вже казали про традиції, я чула від батьків наших вступників, що вони так возлагають надії на підготовку, тому що щось тут, от гарні традиції вони вбачають в цьому навчальному закладі. Ну, я можу сказати, що це дійсно так, і якщо ви хочете вчитися управлінню, треба звертатись туди, де є традиція підготовки управлінців. Залучення світового досвіду, безумовно, є. В нас велика кількість іноземних партнерів вищих навчальних закладів. Це і Республіка Білорусь, Польща, Німеччина, Франція, Румунія. В нас є відповідні договори про співробітництво. Є і іноземні стажування для наших як студентів, так і слухачів факультету публічного управління адміністрування. Тобто під час навчання, особливо на денній формі, можна відвідати
зробити і протягом тижня, двох, місяця та навіть цілого семестру безкоштовно пройти навчання в наших вищих навчальних закладах, наших партнерах за кордоном. Це я вже не кажу докладно про участь у конференціях та різноманітних комунікативних заходах. Ну, це спілкування, це дуже цікаво і завжди з радістю сприймається як студентами молодими, так і студентами вже зрілими і дорослими. І якщо казати про зміни, знов-таки ринок, вимоги, ринок праці, я маю на увазі, він вимагає змін. Наприклад, цього року ми на вимогу наших вступників запроваджуємо бакалаврську підготовку зі спеціальності «Публічне управління і адміністрування». Магістерська підготовка, вона вже відпрацьована роками. Так, ми запроваджуємо бакалаврську підготовку. До нас можуть звернутися випускники будь-якої школи з результатами зовнішнього незалежного оцінювання та зі школьної лави вчитися бути гарним управлінцем саме в сфері публічного управління адміністрування. Да, додам, що сказала Юля, тому що дійсно, як це можна після школи одразу стати управлінцем? Ну, питання, да? Я знаю, що спочатку, коли створилася академія, там не передбачалося. Так ось, логіка в чому? Коли після школи молода людина стає бакалавром, то якраз новий закон, а ми ж про новації говоримо, дозволяє вже йому піти на державну службу. Тобто, ти отримуєш ступінь бакалавра публічне управління адміністрування, ідеш на роботу, проходиш конкурс, ідеш на роботу вже в орган державної влади або місцевого самоврядування, працюєш і заочно навчаєшся вже на магістерській програмі, наприклад, або вечірню форму вибираєш, або дистанційну. А потім, що може очікувати? Аспірантура, докторантура. Ми заклад, який пропонує усі ступені підготовки, включає докторантуру. Тому і вибирають такий вуз наші вступники щороку. І дійсно за 20 років це десятки тисяч управлінців чотирьох регіонів, ну і не тільки, у нас взагалі багато хто з областей, але ну, це Вінницька область, Миколаївщина і Херсон. Так. І це унікальна можливість колегам в групі, знаходячись з чотирьох регіонів, ще мати гарний такий обмін професійним досвідом. А якщо говорити про наших зарубіжних партнерів, то це провідні заклади країн. Наприклад, в Польщі це Національна школа державного управління Варшава. Це Національна академія державного управління Молдові в Кишинів. Тобто, це дійсно провідні державні заклади, з якими у нас партнерські відносини і можливість там стажуватись. Так само, як наші слухачі, які ось півтора року навчаються на денній формі, вибрали денну форму навчання, вони стажуються як в адміністрації президента України, в кабінеті міністрів, в різних міністерствах та відомствах і за результатами успішного стажування отримують пропозиції щодо роботи там. Їх багато хто має можливість працювати в Києві і залишається там працювати. Ну, але от якраз питання, ви самі назвали цифру, що це десятки тисяч людей, які закінчують. Але чомусь от складається таке враження, да, от ви щороку випускаєте тисячі і тисячі нових випускників, які мають от офіційно сотні. Диплом. Сотні. Сотні людей, які мають диплом людини, яка дає їм, в принципі, право на зайняття посади в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. Але при всьому тому, коли починаєш, доходиш до практичної справи, з'ясовується, що у нас, м'яко кажучи, там лава запасних насправді не така велика. І, як правило, або посади, дуже, дуже багато посад, які є вільними, і людей не можуть на них знайти. Чи навпаки, там десь кожен раз, коли стикаєшся десь чи з випадком непрофесіоналізму з боку держслужбовців, там, чи там, скажімо, з питаннями корупційної діяльності, ну, є, це проблема номер один сьогодні в Україні, це корупція, крім війни, звісно. От люди, які закінчили, да, ми говорили, що вони можуть мати можливість, але насправді, чи є статистика, скільки людей, які завершували, отримували освіту в уряду НАДУ,
потрапили на державну службу. Значить, звичайно, ті, хто навчається на денній формі навчання, там є умова. Вони 100% повинні працевлаштуватися, і це дійсно щороку виходить саме так. Тобто 100% працевлаштування на державній службі. Це скільки, виходить, людей? Ну, до 50, називаємо так цю цифру, так. Да. Якщо говорити про заочну форму, то ми ж не говоримо про те, що всі навчалися тільки на державному замовленні. Ще в нас є контракт, і, до речі, майже половина вступників, вони вибирають контрактну форму навчання. Там не обов'язково в цей момент працювати на державній службі, не обов'язково потім працевлаштовуватись на державну службу, тому для багатьох це дуже цікавий формат, і, до речі, контракт у нас недорогий, не буду рекламувати, всі, хто зацікавиться, зайде на сайт і подивиться, що у нас є можливість тримати нормальну ціну, політику ціноутворення, тому дійсно так. Якщо ми говоримо про аналіз території стосовно роботи там магістрів, до речі, ми якраз разом з апаратом обласної державної адміністрації буквально сьогодні фактично закінчили аналіз кожної районної державної адміністрації, те, що я бачу, бачила сьогодні зранку ці документи, хто магістр державного управління, да, хто навчається і хто вступає цього року. І я хочу сказати, що є райони, наприклад, Савранський район, да, найбільш такий, де цього року із всього 3 осіб в апараті, хто ще не навчався, і може навчатися, тобто на бюджеті, це до 45 років, це стажем роботи на державній службі хоча б один рік, тобто це певний вік і стаж має бути у цієї людини. Так ось, в Савранні всього 3 таких особи. І голова, один із керівників відділів, вони якраз вступають до нас цього року. Тобто залишиться ще одна особа, який є колега, особисто зателефонує і запитає, чому ні. Щоб Савранська, да, районна державна адміністрація одна з багатьох, а це дійсно ми бачимо, що багато районів фактично навчили своїх працівників. Є взаємодія. Професійній державній службі. Так. Чому? Дякую. Тому що, це так, знову ж таки, моє особисте. Я, в принципі, саме в цій студії було обговорення, скажімо, 100 днів нового голови обласної державної адміністрації, як позитивну якість відзначили, що це, в принципі, повернення до системності. Тому що, чесно кажучи, те, що було там, хоча про попередників там у нас вже ходять, нічого, але, як на мій погляд, що робота з кадрами у попередника, саме у пана Саакашвілі, насправді була просто згаяна. Тому що тоді було і звільнення, і скорочення, і ліквідували цілі департаменти, наприклад, департамент зовнішньої економічної діяльності, який, в принципі, насправді виконує дуже важливі функції. Він трансформувався в агентство. Я хочу сказати, що були принципи проголошені залучення на державну службу, особливо на керівні посади, саме тих, хто ніколи на ній не працював. Це був такий, ідея, вона реалізовувалась послідовно, і ставка робилась на тих, хто ніколи не працював на державній службі. Чим закінчилась ця... Про позитив цієї ситуації і результатів. Значить, ті, хто і не бачив себе потім на державній службі, коли пропрацював, наприклад, візьмемо голів або заступників голів районних державних адміністрацій. Багато було молоді, які прийшли вперше на державну службу і так далі, стикнулися з проблемами управлінськими в цій сфері, де вони ніколи не працювали, зрозуміли всі ці проблеми. І мені дуже радісно від того, що мінімум 5 членів команди ще в минулому році зорієнтувалися і одразу вступили до нас на навчання. Тобто для 5 територій із 25 районів нормально, так? В принципі, кожен п'ятий. Да, будемо так говорити, був представлений. І цього року ми бачимо таку саму тенденцію, і ті управлінці, які продовжують працювати, будучи на цих посадах, вони вступають до нас, і це чудово. І, знову ж таки, питання за профілем, так би
мовити. Да? Існувала свого часу, я пам'ятаю, існувала система перепідготовки кадрів, і знову ж таки, я так, виходячи з вашою посадою, ця система зберіглася. А от саме перепідготовка, що даєте ви сьогодні, можете дати людині, яка от там, ну, йде, так би мовити, на ці курси, знову ж таки, для підвищення кваліфікації. Да? Що ви сьогодні можете дати? Підвищення кваліфікації, я представляю наш колектив управління підвищення кваліфікації, який працює також з 4 регіонами і щороку підвищує кваліфікацію 2,5 тисяч публічних службовців. Це і місцеве самоврядування, і державна служба. Нашими замовниками є Національне агентство з питань державної служби за окремою програмою. Тобто там це бюджетне фінансування, так, чітко за статтею. Так. І це дуже цікава пропозиція для керівного складу усіх наших владних органів, називаємо так, і місцевого самоврядування. В теми найрізноманітніші. Теми для фінансистів, теми децентралізації, фінансової децентралізації, електронного врядування, вивчення української ділової мови, також профілактика професійного вигоряння. Про це треба також говорити, ну, да, що є це необхідність. Да. Тому там і тренінги, там і триденні семінари, і п'ятиденні. Також у нас є з елементами дистанційної форми навчання. А як це, в принципі? В принципі, це означає, що 20 представників, наприклад, Вінниччини, Херсонщини або Миколаївщини, які ми це пропонуємо, вони не витрачають свої бюджетні кошти на відрядження. Ми приїжджаємо разом з викладачем і налагоджуємо з цією групою за один день роботу в дистанційному режимі через певну програму, встановлену на комп'ютері у нас. Ну і спілкування з викладачем за виконання завдань іде в дистанційному режимі цілий місяць. Теми європейська інтеграція, теми громадянське суспільство і залучення громадян до активної участі в суспільному житті, комунікації з громадськістю. Дуже актуальні теми. І ось через місяць ми приїжджаємо, складають, значить, іспит наші слухачі. Тобто старий традиційний іспит, як завжди. Тут правильно, ми на вході анкетуємо і на виході також. Да. Тому бачимо різницю. Ми дуже завжди очікуємо, яким чином нас оцінюють. Не тільки ми оцінюємо. Ну, це теж важливо. Але чи є, скажімо так, відгуки від слухачів? Чому? Тому що зараз комунікація, вона у обидва боки. Там, да? Бо ще раніше викладач дав знання, в принципі, і мало цікавився тим, що думають про нього, да, про його рівень підготовки. Сьогодні вже працюють соціальні мережі, сьогодні працює зворотній зв'язок, сьогодні працюють на сайтах, можна зайти, дати відгук, там, навіть анонімно там зробити відгук. Я хочу сказати, що у нас кожна лекція, кожна практична зустріч оцінюється за 2 критеріями. Кожний викладач. Оцінка якості проведеного заняття і оцінка потреби. Потім ми узагальнюємо ці дані за результатами кожного семінару і кожного слухача. І, звичайно, робимо висновки. Однак, хочу зазначити, що серед викладачів, які задіяні в підвищенні кваліфікації, 60% – це практики. Це не теорії. За 3 дні теорії не навчиш. Да? Є елементи, звичайно, і теоретичних таких підходів. Але це начальники управлінь і відділів безпосередньо органів влади. Це колеги, наприклад, голови територіальних громад, які розказують про свій успіх або проблеми при децентралізації. Це обмін досвідом безпосередньо з виїздом на території і вивчення кращих практик місцевого самоврядування. І що пишуть в основному наші викладачі? Мало збільшить кількість днів проведення семінару. 3 дні – це мало. Тому, кому мало, приїжджають на 2 тижні. А замовниками, до речі, у нас ще є, крім Національного агентства, це наша обласна державна адміністрація, обласна рада, Одеська міська рада, чудові цикли семінарів. Завжди наші ось такі тривісні замовники і інші органи влади також заключають, укладають прямі договори і замовлюють цикл семінар, наприклад, по протидії і боротьбі з корупцією, роз'яснення всіх аспектів, наприклад, конфлікту, який може бути, да, конфлікт інтересів, який може бути виникнути, і як це упередити, зважаючи на те, що це все вже
під прицілом правоохоронних органів знаходиться, так. Ну, у всякому разі, говорячи про добрі слова, да, чи, знаєте, я от знаю таку, є ж практика, да, коли закінчують, і люди все рівно так чи інакше повертаються до своєї альма-матер, і так чи інакше, там, ну, повертаються все рівно в якомусь постійному спілкуванні, згадують, прибувають на якісь свята, все інше. Є ця традиція? Я хочу зауважити, що у нас цього хвилина, і просто буквально кілька слов. Чи є така традиція? Чи? Так, традиції підтримуємо. На всі визначні заходи ми запрошуємо з задоволенням наших випускників. Більш того, запрошуємо і наших абітурієнтів, їх батьків. І я хочу скористатися можливістю, і всі, хто зацікавився підготовкою сучасного управлінця, звертатися до нас вже зараз, отримувати інформацію, складати все те, що потрібно, і здобувати нові, сучасні і потрібні знання. Дякую вам. Наша передача добігає кінця. Сьогодні ми говорили про підготовку управлінських кадрів в державі. Нашими гостями студії були Світлана Ліповська, начальник управління підвищення кваліфікації кадрів Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління, і Юлія Євстюніна, декан факультету менеджменту Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Я вважаю, що, в принципі, розмова то була дуже цікава, і будемо сподіватися на те, що люди, які оберуть свою професію, державну службу, скористаються нею для того, щоб, скажімо, обрати цей шлях, обрати цей вищий навчальний заклад для навчання. І місцеве самоврядування. І місцеве самоврядування. Менеджменту також. Дякуємо за запрошення, Артем. Да, дякую вам. До нових зустрічей.